Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Баталії навколо УАФ не вщухають. Так, зокрема, нещодавно вчергове відзначився усунутий від посади президент асоціації Андрій Павелко, який відвідав київський ресторан 8 квітня, незважаючи на те, що 4 та 6 квітня через коронавірус він не з'явився до Київського апеляційного суду. За інформацією українських ЗМІ, Павелка вдалося сфотографувати у столичному ресторані Olympic Village разом із віце-президентами УАФ. Нагадаємо, що пославшись на позитивний тест на ковід, Павелко не прийшов на розгляд апеляції щодо його усунення з посади президента УАФ. Зазначимо і те, що 5 квітня Павелка було переобрано як члена виконавчого комітету УЄФА. 7 членів виконкому обрали з 11 претендентів на 4-річний термін. Раніше Печерський районний суд міста Києва продовжив усунення президента УАФ Андрія Павелка з посади до 13 травня 2023 року. В УАФ вважають, що ці рішення щодо Павелка та генсека УАФ Юрія Запісоцького не мають законної сили. До цього Печерський суд міста Києва призначив голові УАФ запобіжний захід у вигляді арешту на 2 місяці до 22 січня 2023 року. Проте Павелко мав можливість внесення застави, чим і скористався, заплативши близько 10 мільйонів гривень. Павелко разом із генеральним секретарем УАФ Юрієм Запісоцьким є фігурантом кримінальної справи та отримав підозри у корупційній справі. Столичний суд встановив Запісоцькому аналогічний запобіжний захід. УАФ вважає весь процес роботою на замовлення від колишніх керівників асоціації. При цьому ще 18 жовтня у будинку президента організації відбувся обшук. Павелко заперечував проведення обшуків у власному будинку, проте наголосив, що ведуться закулісні ігри з російським слідом, метою яких є усунення нинішнього керівництва асоціації. На цьому в мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.